медичного капланства в сфері охорони здоров'я. Хочемо вам презентувати цей напрямок роботи і хочемо вас включити в цю роботу. Так, нам справді є дуже важливо, щоб по цілій Україні цей рух був на певному рівні, була певна заангажованість безпосередньо на місцях, а не лише десь там на рівні в Києві, на рівні міністерства ми про це говорили. Але дуже важливо є, щоб ця діяльність, вона справді реалізується власне на місцях, щоб ми про це говорили з вами, з тими, хто безпосередньо на щодень з цим стикається. Я пропоную, щоб ми десь в нашій роботі пішли таким шляхом, щоб ми все-таки на початку кожен з нас коротко, дуже коротко представився, так? Щоб, ну, більшість вас, можливо, десь і знають один одного, але для того, щоб ми були всі на одному рівні знайомі, так, ніби я пропонував, щоб ми по колу швиденько, коротко представилися, яку концепцію представляють, які, можливо, є хоча б якийсь досвід, так, власне, капеланства в охороні здоров'я. І, можливо, що також, яку також громаду безпосередньо представляють. Так?